говорять не дуже. Да? А як зветеся? Я Зілочка. А як разом? Я Зілочка. Так, цвіті. Дніпровсько. Дніпровсько, за Дніпра. Тож послухаємо їхні весняночки. Це ж останні, так? Ви ж більше співати веснянки не будете. Завтра ж трійця, а тоді зима і знову веснянки. То поспіваємо, так? Прошу, я Гілочка. Гуляти нам хочеться, гуляти нам хочеться, гуляти нам хочеться, ой, гуляю, гуляю.
Пойдем, пойдем. Да тепер!
громадської творчості Дніпровського району міста Києва керівник Світлана Шевченко. Подяка від Національного музею народної архітектури та побуту України. Дякую вам, діточки. І подарунки. Історія України та поліські музики. Я сподіваюся, що воно вам знадобиться, і ви під музики будете танцювати. Так, Світлана Миколаївна? До зустрічі! Будемо чекати, поки ви будете рости і гарно співати у нас. Домовилися? Спасибі вам велике! Аплодисменти нашим чудовим гостям! Спасибі вам!